невимовний біль. 28 січня офіційно підтвердили загибель на війні героя з Волині Віктора Косаковського. Про це повідомляє Затурцівська громада. Відомо, що уродженець та житель Затурців зник безвісти 26 липня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. З тих пір родина та громада жила з надією на те, що він живий. Втім, 28 січня рідні отримали офіційне сповіщення про його загибель. Про час та місце похорону повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.